фракції угодні виробляння робити підготувати, в четвер підготувати, а в п'ятницю передати регіону для розміщення на сайті, аби ми ще додатково поговорили з громадськістю, отримали пропозиції і зустрілися за результатами рахування чи опрацювання цих пропозицій, яке буде винесено на розгляд на угоди Верховної Ради, якщо не буде суттєвих змін. Так, наступне питання – це проєкт ДБН «Будинки з полоти до шкільні навчальні заклади». За це рішення одне голови виконавчої, будь ласка. Можливо, я коли зустрічався з людьми, я їм сказав, що шановні, є проект нової редакції ДБР. Давайте свої пропозиції до нього і ми тоді зробимо подання. А це рішення, це моя пропозиція до судді, це на прохання громадськості, і це погоджено з міністром Володимиром Власовичем. Я розумію, що значить. Дякую, ми побачимо порядку. Отримано погодження Міносвіти та науки, департаменту земельної території.
що щодо того, які нові напрямки в цьому документі. Будь ласка, далі. От це тут показана структура закладів, які дійсні закладів. Особливо можна сказати про те, що зараз збільшена кількість дитячих садків і ясен збудовано прибудовано. Це от показано ліворуч від ясен садків перебування дітей. Крім того, тут показано значить, навчальні виховні комплекси, дошкільні навчальні заклади, які формуються на основі дитячих садків і школ. Тобто тут норми по дошкільним закладам і по навчальним закладам. Далі, будь ласка. На основі проведених досліджень визначені умови щодо організації навчального процесу в дошкільних закладах у рамках концепції нової української школи. Це стосується сучасного освітнього середовища, змінити варіанти реалізації простору для навчання та дозвілля, цільові методи навчання, новітнє формування та обладнання. Щодо сучасної архітектури, це такі напрямки, як відкритий простір, максимальне природне освітлення, дерев'яні технології та матеріали. В процесі розробки були визначені вимоги щодо проєктування дошкільних закладів в країнах Євросоюзу в порівнянні з Україною. Так, якщо ми знаємо, що в країнах ЄС вимагають демократичний принцип виховання до освіти, то в нас це поступове змінення пострадянської системи освіти та виховання. Загально вимоги щодо проєктування громадських структур ЄС, вони не мають конкретного такого направлення, як у нас. У нас це окремі ДБР, тобто ДБР, ДБР спроектування дошкільних закладів. Щодо містобудівних вимог, то в ЄС більш широке поняття цих вимог. В Україні це дуже конкретно вимоги, які не позначаються документації. В результаті дослідження будуть запропоновані зміни, які стосуються ДБР дошкільних закладів. Значить, якщо я вже казав, що у чинному договорі було будовано прибудовані тільки ясла садки 120-160 місць, зараз це розширено до загального до групи заклад загального на 80 місць, тобто на один заклад більше став. Щодо обмеження складу приміщення, зараз в новій редакції запропоновані зміни під керівництвом і за началом міністра Мразєєва, тобто широкий склад приміщень, тобто все допускається на гальмі ядалі для дітей, розширений склад службових та навчальних приміщень, збільшені параметри ПАД-басейн, що була 3 на 7, зараз стало 15,5 на 6. Щодо існуючої будівлі і споруд, не дуже широко була представлена інклюзивне навчання, то в новому документі приймальна реалізація приміщень для дітей з особливими потребами. Це складають три кімнати, спальні, роздягальні, туалетні, зали для фізичних занять, інші навчальні приміщення. Крім того, передбачені елементи доступні, такі як ліфти, підйомники, пандуси, додаткові приміщення для медичного обслуговування, операційного розвитку занять з дітьми з інвалідністю. Крім того, у цьому поверсі зараз важливо розташувати парчаток. У чинному документі були відсутні окремий розділ пожежна безпека. Також був відсутній розділ безпеки та доступності використання будинку та приміщень.
Щодо інженерного обладнання, то змінені показники по вітрообліку до 1.5 і передбачена механічна система вентиляції у групових осередках. Був відсутній окремий розділ щодо санітарних і гігієнічних вимог. Зараз він внесений і має доведений великий обсяг. Був відсутній розділ щодо логічності та ремонтної здатності. Зараз таке робиться на ринку. І наведений розділ щодо енергоефективності та енергозбереження. Крім того, була проаналізована низку діючих за останні там кілька років підхідних і діючих норм. І на базі цього були внесені зміни. Врегульовані вони за рахунок того, що скориговані нові положення. Ну, це стосувалось площі земельних ділянок, площі озеленення, і зведення дошкільних закладів рекомендовано в разі реконструкції і щільності забудови. Дякую за увагу. Дякую. А скажіть, будь ласка, що ви побачили? Побачили з міністерством. Погоджено з Міністерством освіти та науки, Мінохорони здоров'я і ДСНС. А погодження, які вони були? Тобто з тим погодження, чи допомоги була не погоджена? Помоги є погоджена. Дякую. Будь ласка, залишайтеся до запитання. Є представник Міністерства освіти? Так, є. Дякую. Дошкільних
цікаво, що вони є різних типів, тобто санаторного чи комплексного чи одного. Дякую. Дякую. Ну, пропозиція одразу підтримується, буде врахована щодо термінології. І, будь ласка, доповідач, повернути до стану нормальних зауважень. Спасибо. Які були постінами ще? Всі враховані. Технологія з'явилася буквально недавно, так що просто ми не возили її. Значить, ми його робимо, ми безумовно внесемо нову на нові технології. Закон України було прийнято в 2011 році, саме в 2011 році було встановлено саме таку назву. Рахуємо. Рахуємо. Я прочитав текст, у нас тип дошкільного закладу з короткотривалим перебуванням дітей. Правильно? Що мається на увазі, поясніть, будь ласка. Три-чотири години, значить, група дітей, там 5-10 дітей, може бути, розташовуватися в перших поверхах житлового будинку. Під керівництвом. Я думаю, що більше по медичних закладах,
працювати, бо ми зараз, запускаємо нові практики, нові сценарії, в тому числі і дитячі садочки, в тому числі і медичні заклади. У нас починають, наприклад, медицина діяти не так, як вона діяла, це позитивні питання. І тому, якщо ми потрібна допомога, потрібна підтримка, щоб ми ще дерегулювали і надали можливість більше будувати дитячі садочки, то ми повністю підтримуємо. Ми можемо вчитися по прямо зараз щось теж прокоментувати. І дивитись, де ще щось можна спростити. Бо це є реальне питання. І ми також розмовляємо з садовниками, це теж питання. Вам не так, там посилання йде на ДБ опалення вентиляції, а в ДБ є
опалення вентиляції, цим і додаток, але він стосується житлових будівель. Це ж я ж вам не зможу зрозуміти, коли не було. Давайте, будь ласка, давайте ви нам надасте в робочому порядку. Це перше. Потім у бібліографії у вас там посилання на ті сантини радянського часу, які відмінили. Тому їх теж там у бібліографії прибрати. Це таке. Діло, але і 15-й закон про посилання на 31-ю директиву про енергоефективність. Ми прийняли закон в Україні під цю 31-ю директиву. Президент його підписав на минулому тижні. Це закон про енергоефективність будівлі. Якщо хочете таке посилання, то теж там можна бути бібліографії. Закон про енергоефективність будівлі ще не мав чинності, тому що підписали президент, ще має бути обліплений на чинності там через певний період часу. Зверніть на це увагу. Так, зверніть на увагу. Дякую. Ще запитання по суті. Немає. Дякую всім пропозиціям. Так, будь ласка. Представтеся, будь ласка. Це представник громадськості, виявили ініціативу. Але, будь ласка, присядьте і по суті, будь ласка. Агеєва Вероніка, спілка порятунку голосів, представник. Я хочу вам донести, зараз в будівлі міністерства зібралися люди. І в них є